Петрович, покажи нам недорогу, якісну, портативну міні-миючку. Показую. Ось така величезна, що не поміщається в екран телефону. Про компанію Алко багато розказувати не буду, тому що після останнього виходу відео від цієї компанії, де я тестив пилу, то багато людей понаписувало, що це дійсно якісна компанія, дійсно якісний садовий бренд, де в людей техніка служить вже там не один рік. Навіть десятки років і не ламається. Тому сьогодні в нас на огляді ось така портативна міні-миючка. Ось можете звернути увагу на характеристики, кому буде цікаво. 2022 рік, навіть сама свіжа, як каже Петрович. І зараз подивимося, що по комплектації. По комплектації ось така насадочка є. Це все я потім розберуся, тому що я з такою ще не мав справи і не знаю взагалі, як вона працює і що, тому що ваш Петрович розлінився, і він звик приїжджати на миючку, брати комплекс робіт, і там йому за годину все в автомобілі зробили, і він не париться. Ось такий ваш Петрович став лінивий. Ви уявляєте, друзі, навіть дали чохол для акумулятора силіконовий, тобто, що ви, коли там будете щось мити, ви не... Тобто, водичка не потрапила в ваш акумулятор. Так, йдемо далі. Це насадка для піни, тобто для піноутворювача. Що в нас там далі? Друзі, це моя улюблена тема. Вони написали знову ж таки товстелезну книжку, де в нас є українська мова. Ну, це ви собі почитаєте. Що в нас далі? В нас є далі ось такий шланг з фільтром. Це все я вам теж потім покажу, яка довжина і так далі. І що все? І все, друзі, і більше нічого немає. Розглянемо функціонал і перейдемо до справжніх тестів, тому що це не тільки мийка, щоб мити автомобілі, а нею можна робити ще дуже багато речей, про які мало хто знає. І Петрович вам це все хоче показати, наскільки можна ефективно використати ось таку миючку. Так, ось дивіться, що в нас тут є. Тут у нас є душ, можливо комусь там треба прийняти душ. Можливо душ з підігрівом 40 градусів. Можливо, душ 25 градусів, а можливо, температура душа 15 градусів. А можливо, хтось любить холодненький, то може одразу вам підігрівати до 0 градусів. Звісно, друзі, що це я жартую, тому що хто буде перемотувати відео, той дійсно подумає, що це що мийка йде з підігрівом. Це я все вам потім покажу, як вона працює. Так, що в нас тут є? В нас є ось така кнопочка, але тут є захист, що ви випадково не натиснули. Тому потрібно натиснути ось тут. І тоді вона буде працювати. Так, а що? А, друзі, в нас тут є еко-режим. Уявляєте? Тобто, в еко-режимі вона буде використовувати вдвічі менше розхід води. Так, йдемо далі. Одним кадром, не відходячи. Ох, як вона важко знімається, ця насадка. Глянемо, як вона збирається піноутворювач. Ну, я думаю, що проблем тут також немає. Ось так збирається піноутворювач. І ось такий, получається, пістолет. Так, що в нас тут є? Максимальний вихід піни, мінімальний. В принципі, все. Бачок для піни виглядає ось тако. Ось таким чином. Все, що нам треба, це ємність з водою. Якесь там відро, діжка. Або ставочок якийсь чи що. Так, спеціально не мив машину, я не знаю скільки часу. Ну давайте спочатку в гаражних умовах, а потім подивимося, як воно буде. градусів. Погнали. градусів. 40 градусів. Режим душа. Ну, дійсно, як душ. Нульовий режим.
Ну, прикольно, прикольно. Гляньте, які куски болота повідпадали. Прикольна штука. Я просто в захваті. Я не знаю, в мене просто слів немає. Петрович тепер точно полюбить мити машину з такою миючкою. Це наскільки ж легко і просто. Ви просто собі, друзі, не уявляєте. Що мені подобається, то що розхід піни дійсно невеликий. Тому що в мене є миючка з AliExpress, там просто розхід шампуню йде колосальний. Тут такого немає. Ну супер, супер, друзі. Подивіться, що було. А як воно зараз? Те, що мийка дуже добре миє автомобіль, ми вже бачили. А чи добре вона буде ґрунтувати стіни? Прийшли на об'єкт, каністра з ґрунтовкою, фіксуємо фільтра і погнали. Скільки ж коштує ця мийка? Навіть якщо я вам зараз скажу ціну, є такий окремий вид людей, які не слухають і потім пишуть у коментарях, скажи мені ціну. Так ось, я вам на пальцях покажу, 4, бачите, 4 тисячі гривень коштує ось ця мийка. Але щоб ви собі враховували, акумулятори і зарядні пристрої не входять в комплект до цієї мийки, тому вам потрібно буде докупити це все окремо. Але тут більше пощастило власникам, у кого зелений Bosch інструмент. Їхні акумулятори чудово підходять до цієї мийки. Тим, кому не пощастило, я вже провів тут різні тести і скажу вам, що вам не потрібні ні на 4 ампера, ні на 5, ні на 6. Можна взяти ось такий акумулятор на 2,5 ампера, він недорого коштує. І можна розглянути ось такий зарядний пристрій. Він, походу, йде на 3 ампера, якщо я не помиляюся. 3 ампера. Тобто вам навіть не потрібен ось такий на 8 ампер супер-мега-потужний. Берете ось цей один акумулятор і вам його вистачить з головою. І заряджати, і користуватися ось цією мийкою. По потужності мийка не втрачає потужності. Це я все перевіряв як на 6-амперному, так і на 2,5 ампера. По потужності вона працює ідентично. Єдине, що я не знаю, наскільки вистачить ось цього акумулятора. Тобто одну машину вам велику, дуже брудну, вистачить цього акумулятора з головою. Тут немає ніякого індикатора, тому я не можу знати, наскільки вистачає ось цього акумулятора. А в подальшому, друзі, я так думаю, буду користуватися ось цією миючкою, я вже вам точно скажу, наскільки буде вистачати ось цього акумулятора, щоб мити автомобіль. Якщо вам такі огляди і тести будуть подобатись, то на наступний раз, друзі, я вам покажу ось таку іншу акумуляторну мийку від Alco, також високого тиску. І також до неї буде ще йти ось така щіточка, яка, як бачимо, прицепляється до мийки і можна одразу мити нею автомобіль.
І також, якщо буде дуже багато охочих і бажаючих, я зроблю вам батл, порівняння ось цієї мийки з цією, яка буде потужніша, яка буде швидша, в якої буде менший розхід води і піни, це все, друзі, я вам покажу. Так що наперед можете підтримати Петровича вподобаючками за його роботу, за його працю. І всім, друзі, дякую, що ви в мене є, і до побачення.